вони не можуть звикнути до життя не вдома. Переселенці Свиридова з Донецька вже четвертий рік поневіряються по зйомних квартирах. А тут ще й дочка захворіла. У 12-річної Ані цукровий діабет. Життя дитини щодня залежить від ліків. Але дівчинка стійко бореться з хворобою. Історія від наших кореспондентів. Перші місця на конкурсах і виставках. Такого результату Ганна домоглася наполегливою працею і любов'ю до мистецтва. Я з 5 років вже хожу на рисування. Просто я красиво рисувала і любила рисувати. Тому пішла на рисування. Свої таланти дівчинка розвивала в рідному Донецьку. Там батьки обрали школу, створили всі умови для дитини. Але вже четвертий рік Свиридови поневіряються по зйомних квартирах у Краматорську. Все горело, когда мы уезжали, мы буквально быстро уехали туда, потому что везде все горело, все гремело, у нас вещи были собраны. Аня не займалася близько року, було не до цього. Відновила навчання в Краматорській місцевій школі. І успіх не змусив довго себе чекати. Одну картину на конкурс, другу на виставку і... Осталось не очень много їх. Досягти таких результатів для дівчинки складне завдання. Вона хвора на цукровий діабет, тому швидко втомлюється. Може там плохо бути, голова болить, і я не зможу рисувати. Слабость в очах, очі болять, або голова болить, іноді може живот болить. Недугу виявили 3 роки тому. Саме страшне було, коли її забрали в реанімацію, а мене ні. Її забрали одну, і мені ці сутки треба було пережити. Без неї. Життя Ганни залежить від інсуліну, який приводить до норми рівень цукру в крові. І тест мужок, щоб розрахувати дозу для ін'єкції. Переселенцям вони не по кишені. Якщо я не поміряю сахар, то я не зможу знати, скільки мені уколоть. Можливо, в обморок упасть або в кому. Єдиний вихід у складній ситуації – звернутися до благодійників. На прохання про допомогу відгукнулися в штабі Ріната Ахметова, де 2 роки діє напрямок «Ліки дітям». Завдяки цій допомозі ризику для життя Ганни немає. Спасибо огромное Ренату Леонидовичу. Один он только так делает. Он поддерживает и детей больных, и сирот. І по медицині допомагає, і по продуктам допомагає. У межах акції Ріната Ахметова дітям Свиридова отримали пледи. Вони нагадують про рідну домівку, де тепло і затишно. Хочеться додому, в свою квартиру, щоб наконец-то був мир, щоб всі повернулись додому. Цього року подарунки від Ріната Ахметова отримали понад 100 тисяч дітей. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. Для сьогодні канал «Україна».